Чи вірите, що настрій дівчат набагато краще, ніж хлопців? Що ти за? Чого? Ну того, що от вони так гарно, мощно кричать, слуги. А я думаю, Тетяна, що хлопці по-любому настрій крутіше. Тому що хлопці і дівчата трошки по-різному ходять на концерти, розумієш? Ну. Дівчата намалювалися, ну типа 2 години малювалися. І пішли на концерт. Мужики так само, но за 5 хвилин не намалювалися. Пішли, опа! Чим будете тішити залучиську публіку сьогодні? Ми вже маємо приблизно 2 роки концертів, 2 роки концертних турів. І я так думаю, що ми вибрали найліпшіше з того всього і спеціально привезли в Золоч. Тут десь капель порвало, чи що? Ти мене розстала. Ей, що? Що? Що сталося? Та цей, ми типу вийшли такі всі. Привіт! Ти не привіталась, якась... Некультурна що? Хто? Я некультурна? Вітя, щоб ти розумів, я настільки культурна, що навіть в барі після себе посуду мию. А ваш секрет успіху? Нема ніякого секрету, треба просто фігачити і все. Угу. І просто тут секрет, так мовити, його нема, але він насправді є, просто треба зробити на одну спробу більше, ніж невдач було. От і все. І колись воно дасть свої результати. Це он Аркадій некультурний нас. Я не культурний? Так. Та я такий культурний, що коли йде концерт Олега Вінника по телеку, то я під телек квіти кладу. Ага. Як вам наші глядачі? Як вас зустрів Золочів і... Чи захотіли б ви ще раз сюди вернутися? Ми сюди приїдемо обов'язково ще раз. Глядач суперовий. Хочемо виділити окремо пару людей, які ходили тут біля вікон і стукали нам. О, у вас один такий прикольний хлопець веселий в Золочі. Ми його не знаємо, але він весь час ходив тут, стояв під вікон і, на його думку, дуже весело стукав нам в вікно. Десь 1.5 години. Такого без перестанку. Ти кажеш, йому не стукає, він все одно стукає. А, то прикольно. Так, так прикольно. А глядач дуже крутий, бомбезний. Дуже сподобався, так. Дуже гарно, нас прийняли. Незважаючи, що холодний зал був, того, що якщо опалення не включили в Золочеві, але ми старалися їх гріти своїм гумором і надіємося, що нам це вдалося. Ви нас гріли. Так. В горах гуцули кажуть, коли згори падає зірка, можна загадати бажання. А коли згори падає москаль, значить бажання збулося. Нехай всі ваші бажання обов'язково збуваються! А звідки взялася така фраза «Володька не позор мене»? Вона пішла вже з Таньки і Володьки. Тобто ми працюємо ще як і сценаристи, мало того, що ми на сцені, ми ще й пишемо це все. І в якийсь момент у нас з'явився сценарій, оцей коронний вислів «Танька не позор мене», «Володька не позор мене», вибачте, я його вже так від свого імені адаптував. От. І потім воно якось так сталося, що ми його почали використовувати в кожній серії майже. І він такий став от, візитна карточка. Та. Ну, я думаю просто, що кожна жінка може підставити замість Володьки ім'я свого чоловіка, коханого чи коханця, і цю фразу адекватно використати в будь-який момент. Та, головне не в ліжко. Давай, Ася, запитай. Мені скажи одне, я не купив такі чоботи. Мені не сподобалось. Давай, давай, ще раз питання. Я не чоботи купив. Скоро того діда купиш. Звідки ви черпаєте свої жарти? Ми стараємося не показувати людям якихось там фантастичних речей, якихось там сильно видуманих історій. Ми помітили просто, що чим більше ми показуємо такого більш житейського, більш простого, тим більше воно рідне людям, і люди це розуміють і сміються з того, що або з ними колись трапилося, або може трапитися в майбутньому. Які б голосували за Ватрубова на сцені? О! Ну, дивися, Володька, можна подумати, в принципі. Буду. І якщо ви мене запитаєте, хто за такого придурка буде голосувати, ті, хто голосував за Януковича. По Золочеву точно не пройдеш. Що, що ви кажете? По Золочеву точно не пройдеш. По Золочеву не пройду? Принесу вам кіло гречки, проголосуєте, як миленький. Що би ви хотіли побажати нашим глядачам?
Я думаю, що в час такої осінньої депресії, напевно, найкраще побажати, щоб вони ніколи не втрачали позитивного настрою. І навіть якщо в них в голові починає засідати думка, що все погано, треба просто щось починати робити. Копати город, мити посуд, мити підлогу в хаті, не знаю. Ну, головне чимось себе зайняти, і далі оця робота помаленьку-помаленьку, оцей маховик позитиву і оптимізму все-таки розкрутить. Саме були на звуці Віктор Мотель. Відеооператор відеоновим Василь Ткачок. Звук, світло, сцена, музист, інструмент, Шляєр Василь Кулак. На сцені сьогодні з вами Микола Бурсук. Денис Паріончук. Золотий голос VIP Аркадій Войчук. Простий сільський хлопак, Володька. Трішки захриплий капітан команди Віктор Гевко. І прекрасна нашого колективу Таня Песик. Любим, цілуємо, обнімаємо, з радістю приїдемо ще. Дякуємо! Знайте, поставте вдовше холодильні камери, ми все одно приїдемо. Да. Так що Золочів чекає нас наступним концертом. Да. Дякуємо. Дякуємо. В кінці нашого концерту ми б хотіли зачепити таку дуже складну тему. Зовсім недавно наша колега потрапила в аварію. Ви, напевно, що знаєте, чуєте і чули. І сьогодні ми хочемо її вшанувати хвилиною мовчання. Сьогодні був похорон. Бажаємо, щоб надіємося, що там їй, можливо, буде краще. Ми дуже співчуваємо і хвилину мовчання в честь Марини Виплавської. Шановні майстри, кожен артистів проважали оплесками. Давайте вичнемо оплесками. Проведемо Марину. Вибачайте за сумну ноту, ваші VIP Тернопіль. До зустрічі, всього найкращого! Дякуємо вам величезно, це надзвичайно приємно, дуже дякуємо. Фоточку зробимо на пам'ять. Серега, готовий, давай. Піднімаємо ручки вище.